до вашої уваги ось такий союз, про який сьогодні активно заявило, гучно заявило видання The New York Times. Вони сказали про те, що Росія купує дуже багато артилерійських снарядів у Північної Кореї, і в принципі це створює великі ризики, тому що у такій закритій екосистемі два авторитарні лідери можуть існувати дуже довго, навіть перебуваючи під санкціями. Це з одного боку. З іншого боку, ми маємо, я наочно от поставлю цей титр, щоб ми одразу дві речі мали в своїй голові. Зустріч у Рамштайні, яка відбудеться 8 вересня на авіабазі Рамштайн в Німеччині, союзники, понад 50 країн-союзниць України, будуть в чергове обговорювати допомогу. От, Олександр, два світи, не інакше. Два світи зустрічаються між собою, формують плани. Чого чекати від цієї світової історії? Не хочу казати слово війна, тому що воно вже так набридло за 8 років, хочеться нарешті миру, але ми є епіцентром світової війни. Ось ми маємо з одного боку Росію та Північну Корею, з іншого боку Рамштайн та Україну. Ну, я можу сказати, що з одного боку, да, Росія, Північна Корея, може Іран, але я перефразуючи слова там, да, російського президента, держави-агресора Путіна, про те, що вони ще не починали, так я думаю, що і Захід досить активно ще й не починав. Тобто ще ці механізми, які є в Заходу, зокрема і по підтримці України, в тому числі і наданні озброєння, подальших санкцій, я думаю, що цей весь алгоритм ще не використаний. І, можливо, ми ще багато чого побачимо в майбутньому. Ну, що сказати спочатку, якщо про Північну Корею? Ну, ситуація в чому? Насправді, корейці, так склалося, Північна Корея і Південна Корея, вони, Південна Корея більше зі зрозумілих причин, мають дуже такі непогані досягнення в виробництві артилерійських систем і боєприпасів до них, насправді. Мабуть, одні з найкращих в Азії, те, що виробляється. І так само є далекобійна артилерія в північних корейців, у них є деякі там склади з боєприпасами, виробництво навіть дещо, і вони там це виробляли, це складували. А тут інше цікаво, що а чому ж Росія купує? Тобто, здавалось би, вони ж роблять постійно переможні реляції про те, що їх військово-промисловий комплекс працює 24/7 і все виробляється в три зміни. Ну це брехня. Це брехня, яка пояснюється наступними кроками. По-перше, в Ірану безпілотники. По-друге, зараз артилерія. Ну і третій момент. Рішення чи вказівка Мішустіна, прем'єра Росії, створити два танкових завода в Росії, додаткових. Про що це говорить? Це говорить про наступне, що військово-промисловий комплекс Росії, вочевидь, не справляється із тим об'ємом замовлень, яке надходить для підтримки інтенсивного ведення бойових дій в тій манері, яка веде Росія. І, відповідно, вони вимушені звертатися назовні, аби, ну, тому що поставити швидше, ніж виробити. І це зрозуміло, ніж там потім забезпечити. І друге, все ж таки, я думаю, що в цьому є відображення в танкових заводах того, про що говорить українське головне управління розвідки Міноборони, про те, що до 40% техніки, яка є на складах зберігання в Росії, вона подекуди в непридатному стані і потребує перед її експлуатацією ремонту там і відновлення. І ось це, ну, в принципі, індикатор, мабуть, того, що при всій демонстрації своєї величі, вочевидь, Росія не розраховувала на затяжну війну. Вони не прорахували всі можливі ризики, які були. Вони не прорахували те, що вони можуть інтенсивно вистрілювати снаряди і боєприпаси, але не буває так, що запас бездонний. Він рано чи пізно, навіть найбільший запас, він починає вичерпуватись. І зараз це ще не те, що вичерпується остаточно, але це вже такі сигнальчики про те, що у них там ситуація не настільки хороша. А що стосується Рамштайну, то, ну, якщо ми подивимося просто попередні зустрічі, які відбувалися, чи офлайн, чи онлайн, в форматі Рамштайн, він завжди нам приносив якісь позитивні новини. Чи то протикорабельні ракети, чи то хаймарси, чи то артилерія 155-мм ствольна і не тільки. І тому я думаю, що і цього разу не буде виключенням, що
ми якісь хороші новини. А що ми чекаємо? Ми чекаємо авіацію і 300-кілометрових атакам з ракети для Хаймарсів. Розумієте, ну це і ППО системи. Це так. Я думаю, що мабуть, якщо ми говоримо про авіацію, це більше все ж таки завдання для ленд-лізу. А якщо ми говоримо про ППО, ну мабуть, ми теж вже почули відповіді, що спочатку будуть насамси і айріси, айріс-ті. І вочевидь, що далі ми можемо розраховувати на посилення, ну скажімо, фронтову артилерію, фронтову протиповітряну оборону, тобто засоби близького радіусу дії. Мені здається, що ми вже доволі таки підтримку отримували і про. Так, Олександре, знову у нас чомусь зник зв'язок, або принаймні була якась перерва. Тож 8 числа ще раз давайте зартикулюємо. Чого ми чекаємо? Ми чекаємо на хороші новини як мінімум. От, до речі, люди, які долучаються до нашого ефіру і пишуть коментарі активно, от вони написали «Ліз Трас плюс ленд-ліз дорівнює перемога України». Ну, як мінімум, така формула мені подобається. Остання тема на завершення, яку хочу з вами обговорити, вона стосується ось чого. Спікер, говорящі уси президента Російської Федерації Дмитрій Пісков сказав, що спікер, власне, Путіна сказав, що Росія не проти домовитися про мир з Україною, але на умовах їхньої так званої спеціальної воєнної операції. Угу. Зеленський, наш президент, в інтерв'ю з The Wall Street Journal сказав, що Україна не піде ні на які умови Росії. І ми пам'ятаємо, що останній контакт, якщо не помиляюся, взагалі між делегаціями був ледь не у травні, якщо помиляюся, виправте мене, можливо, навіть і ще й раніше, коли раніше. Там були. Можливо, в квітні навіть, так? Коли у Стамбулі зустрічалася українська та російська делегація. Відповідно, пауз у воєнних діях у війні чекати не варто. Ми так маємо вочевидь трактувати цей меседж президента, так? Я думаю, що так, і це вселяє впевненість і надію. Ми бачимо, що відчувається все ж таки перехід поступовий, крок за кроком деякої ініціативи за деякими напрямками на українську сторону. А Росія, ну, починає продумувати різні варіанти, в тому числі, як сказати про те, що, можливо, їм не вдасться досягти якихось стратегічних перемог. Ну, для них зараз ключове просто, вони намагаються хоч якось заморозити ситуацію або отримати час для підвезення своїх резервів. Ясна річ, що ніхто їм цього часу і можливостей надавати не буде, і жодних умов, я думаю, президент про це сказав, і ми це все розуміємо, я думаю, що це хоче цього український народ, що приймати якісь умови від Росії, тим більше там демілітаризація, інші там, я думаю, що цього ніхто не буде. Скоріше за все, все-таки все буде доведено до кінця, до логічного кінця, це перемоги України і до деокупації української території. А це те, чого прагне кожен українець і щиро хоче. Ми хочемо миру, але не треба до нас приходити із мечем, тому що від цього меча ви загинете. Дякую вам, Олександре. Дякую кожному, хто дивився наш стрім. Долучайтеся до подальших прямих трансляцій на YouTube-каналі «Фабрика новин». Підписуйтеся на наш YouTube-канал, діліться ним із друзями, розповідайте, діліться цим відео, його уривками, які ми з командою будемо нарізати. Це дуже важливо для поширення загальної правдивої, об'єктивної і правильної інформації щодо перебігу російсько-української війни.